Ось так нині виглядають вечірні вулиці Івано-Франківська. Після 21-ї години вони практично знеструмлені. Такі заходи вимушені. Енергетики їх пов'язують із руйнацією ворогом енергосистеми України. Задля економії електроенергії вже кілька тижнів поспіль вуличне освітлення в місті на ніч вимикають. І жителям міста доводиться з цим миритися, а ще бути більш обережними. Позаяк осіння темрява може спричинити небезпеку на дорогах. Лише за два тижні на Прикарпатті трапилося понад 150 дорожньо-транспортних пригод. 45 людей травмовано, а семеро загинули. Смертельне ДТП трапилося, зокрема, в селі Лоєва Надвірнянського району. 38-річний водій легковика здійснив наїзд на 61-річного чоловіка. Потерпілий загинув на місці події. Як з'ясували слідчі, пішохід рухався проїзною частиною дороги без світловідбиваючих елементів. А це могло врятувати йому життя. Тож правоохоронці закликають усіх учасників руху бути пильними на вечірніх автомагістралях. Тримаєте? То ми можемо вам подарувати отакі світловідбиваючі елементи, які ви можете собі на руку отак, і ви вже маєте якісь елементи, які є на одязі. Водіям автотранспорту патрульна поліція рекомендує правильно обирати режим роботи фар та інших світлових приладів, своєчасна оцінка дорожньої обстановки, дотримання вимог щодо швидкості руху та дистанції може вберегти від трагедії на дорогах. На це звертається увага також велосипедистів, керманичів самокатів та пішоходів загалом. Стати помітними у темну пору доби – правило номер один для кожного, а переходити дорогу слід лише у спеціально відведених для цього місцях. Михайло Березень, Ірина Каленчук, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.